Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо і подивіться, хто до нас прийшов. Доброго ранку, мої дорогі друзі, доброго ранку тобі, Вітаю, моє сонечко, вітаю тебе. Скучив? Дуже скучив. Ну що ж, дорогі друзі, ось так, тепер ми вже командою, тепер ми вже разом продовжуємо новий день. Друзі, а я хочу до Віті одразу з таким запитанням. Минулого ефіру я розповідала усім нашим телеглядачам, що ти поїхав за гарною новорічною іграшкою для нашої ялиночки. Так, дійсно, для нашої ялиночки вже приготовлений цей подаруночок, проте я тобі хочу сказати, що давай про ялиночку ми потім поговоримо, а поки що поговоримо про подарунок для тебе. Справа в тому, що приїжджав тут Святий Миколай, розумієш, і каже: Вітька, не встигає. А просто. Я, як завжди, запізнилася, не встигає, і не побачила. Не встигає дочекатися, розумієш? Каже, давай я мій подаруночок? Залишу під подушкою, не знаю, шукай між подушками. Нема. Ну вже із двох, я думаю, знайти. Боже, боже. Подарунки! Ну, як завжди, солодкі подарунки. Ну, і сьогодні вже анонсували про те, що Святий Миколай також приносить уже і іграшки. Вітю, а ти знаєш, коли Святий Миколай вже їхав додому, я його таки зустріла. І попросила там під ялиночкою залишити й тобі подарунок. А поки ти будеш дивитися під ялиночкою за подаруночком, я пропоную нашим телеглядачам продивитися невеличкий майстер-клас, як зробити в себе вдома гарненьку ялиночку. Сегодня мы будем делать, украшать вот уничек такой вот на подарок. Для этого нам понадобится такая вот мешковина, бусинки, веревочка. Вот такого вот плана бусинки на леске. Очень красиво и интересно смотрится. Ну и, естественно, бантики. Как же без них? Вот. Мешковину надо разрезать, чтобы вазончик задекорировать. Ну, где-то приблизительно вот так. И начинаем с пальчиков. С бантиками мы закончили, теперь можем добавить вот такого вот плана бусин и немножечко обычных бусинок. Вот такое чудо комнатное у нас получилось. Ну що ж, дорогі друзі, дістаю вже цей подаруночок, який приніс мені Святий Миколай. Ніколи не думав, що Святий Миколай має довге чорне волосся. Це помічниця Святого Миколая. А, я зрозумів. Ельфи-помічники, так? Да? Ну що ж, я думаю, що варто все ж таки... Я знаю, Вітюню, як ти дуже любиш всякі квіточки, рослинки. У нас Вітя, якщо ви не знаєте, по усій студії збирає квіточки. Побачить десь якусь лянку, вже собі відрізав маленький краєшок і посадив. Десь якогось рослинку побачив, взяв собі трешечки і посадив. Я думаю, чого б не подарувати Вітюні з Святим Миколаєм гарненького таку ялиночку, яка буде в нього завжди цвісти, завжди рости. Пошуршим. Шурши. Класно. Вона живенька і сказала, що, можливо, вона навіть виросте до великих розмірів. Ого. Є. Ну все, тепер витрачатися. Через 20 років витрачатися на ялинку вже не буду. Так, є. Ось, такі, ось така, дорогі друзі, красунька. Боже, вони прям поліпили під нього. Да. Класно, все. Вона вже прикрашена для тебе. Ми тепер вдвох. А
знаю. Та добре, втрьох, втрьох. Втрьох. О, бачу, у нас уже третій з'явився. Ой, Вітю, Вітю. 8 місяців в ефірі і третій. Боже, як щось приємно. Ну, не доносила. Принесла. Принесла. Отак, дорогі друзі.